Оборонцем згуляв за нашу команду 12 матчів у 98 році. Основном участнике широкого минимум успех невинных. Мяч у ворота команды Минск. Забил футболист под номером 17. Егор! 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 Егор Зубович, великий наш извинился! На 55-й хвилине матча мяч у ворота команды Минск забил футболист под номером 71.
Антон! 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 Антон Сучков, великий перший змінився! Левин! Мінськ! Перемогу жовтий зброя. Легшими бойцями сьогоднішньої зустрічі стали в команді Мінськ. Визначений футболіст під номером 49 Андрій Денисюк. Лепшим в команді Іван Гротна став футболіст під номером 71 Антон Сучков.